Слава Україні! Змагання оголошуємо відкритими і зараз готуються учасники у ваговій категорії до 70 кілограм. Учасники до змагального збору Кузьмич і Мельник. Вагова категорія до 70 кілограм. Від області, будь ласка, учасники, вирішуйте. Учасники отримують подарунки від хімкальні. А також для глядачів нагадуємо, що в нас відбувається розіграш путівки до Карпат. Вам необхідно надати відповідь на питання «Столиця Туреччини». Підходите до дівчинки, якщо ви знаєте правильну відповідь. Прошу, підходимо, надаємо відповідь. А далі ми запрошуємо до столу Давидович і Федорович. Хвилинку, будь ласка, у нас загубився хлопчик Владик. Бачите, може, чиясь дитина, впізнаєте свою дитину. Хлопчик Владик загубився у парку. Батьки, родичі, друзі, з ким він був, будь ласка, він в нас на сцені. Ми продовжуємо наш турнір. Yeah.
народу. Перше завдання, просто наберіть цифру 0, а далі набираєте ті
цифри, які вважаєте правильними. Отже, перше питання. Перший президент Незалежної України. Якщо вважаєте, що це був Ющенко, ви набираєте цифру 6. Якщо Кучма – цифру 5. Якщо Кравчук – цифру 9. Ми не підказуємо, я думаю, в нас ерудовані учасники. Скільки областей в Україні? Якщо ви рахуєте, що їх 15, ви набираєте цифру 0. Якщо 24 – цифру 3. Якщо 30 областей, то цифру 7. Трошки спортивних запитань. Скільки гравців у хокейній команді? Якщо ви думаєте, що їх 5, ви набираєте цифру 8. Якщо ви думаєте, що їх 11 – 7. Якщо 10 – то 6. Тоді їх 5, 7, якщо їх 11, і 6, якщо їх 10. Як звати соліста гурту «Океан Ельзи»? Цифра 6 – варіант Владислав, цифра 7 – варіант Святослав, цифра 8 – Ярослав. Як звати соліста гурту «Океан Ельзи»? Цифра 6 – це Владислав, цифра 7 – Святослав, цифра 8 – Ярослав. До скількох рахують у боксі до оголошення нокауту? Цифра 5 – до 5, цифра 6 – до 15, цифра 7 – до 10. Кобзар – це велика збірка творів. Цифра 1 – Лесі Українки, цифра 2 – Івана Франка, цифра 3 – Тараса Шевченка. Автор слів гімну України. Цифра 7 – Чубинський, цифра 8 – Бобинський, цифра 9 – Коцюбинський. Автор слів гімну України. 7 – Чубинський, 8 – Бобинський, 9 – Коцюбинський. Хлопці підказують, молодці. Восьме питання. Як називається вид спорту, де на спортивних санях спускається по льодяній гірці? Цифра 4 – це бобслей, 5 – гандбол, 6 – сноубординг. Льодяна гірка. Цифра 4 – це бобслей, цифра 5 – гандбол, цифра 6 – сноубординг. І останнє питання. В яке море впадає Дніпро? Цифра 7 – Азовське, цифра 8 – Чорне, цифра 9 – Жовте. Швидко набирайте номер, хто перший дозвониться. Питання? В яке море впадає річка Дніпро? Цифра 7 – Азовське, цифра 8 – Чорне, цифра 9 – Жовте. Дівчата, де помилка була? Ніхто не дзвонить до мене? Ну, до мене, напевно. А тепер підходимо, звіряємося з відповідями. Так, тоді вас можна зробити. Все не правильно. 0,93. Всім учасникам, на жаль, нас нема переможця, але всі учасники отримають приємний подарунок від ресторану «Хінкальня». Було весело і цікаво з вами. Вам дякую. Thank you.
поверніться на уважність. Але давайте спершу познайомимося, як його звати? Христина. Марія. Цікава. Максим. Дуже приємно. Не хочете познаватися? Добре. Ви вмієте рахувати, правда? До трьох, напевно, вміють рахувати всі. Дивіться, вам не потрібно рахувати. Рахувати буду я. Але вам потрібно на рахунок три. Можна трошечки зробити музичніше? Коли я скажу цифру три, ви повинні вихопити в мене з рук подарунок. Але тільки коли я скажу три. Не 300, не 333, не 33 і будь-яке інше слово. Тільки цифра три. Домовилися? Уважно. Я приготувала подарунок. Руки при собі. Руки внизу взагалі. Тримаємо при собі і просто уважно слухаємо мене. Мріє хлопець загартований стати чемпіоном титулованим. Ти на старті не хитри, чекає команду 1-2-5. А руки вниз по швам. Давайте, як на фізкультурі. Уважно слухаємо далі. Якщо ти хочеш вірш запам'ятати, то книжку перед сном візьми, повтори його разів із 13. Вони просто розірвали подарунок. Будемо сподіватися, його приймуть. Легше. Я його так сховаю. Добре. Хто торкнеться на гірці першим? Щоб свято вам запам'яталось назавжди, купіть великий торт. Кілограм так на 33. Добре. Давайте так. Незвичний вірш тепер луна. 1-2-5-4-2. Ти вуха добре нагостри і цифру 6 не пропусти. Руки пошла. За нею 10-8-7-4-5-3-2-1. Ай, я перший! Є, перший. Тримай, чекай. Як тебе звати? Мар'ян. Мар'ян нас переміг, але всі учасники також отримують приз. Мар'ян виявився самим найспритнішим. Оплесками, будь ласка, підтримуйте діток, за те, що вони такі уважні. Ви зрозуміли, на букву П. Що у вас у шафі? Памперси в неї в шафі. Така доросла дівчинка. Добре, а що у вас у холодильнику? Пиріг. Назад, крок вперед. Так, зберися. Кого ви боїтеся? Чого ж тебе памперси тоді, так? Зрозуміло, ти боїшся, татка. Добре, далі. Кого люблять дівчата? Пацанів. Ну, ти точно ж крок зробити в пиріг. Що ви взяли з собою на свято? Пампушки. Далі не йди. Молодець. Яке слово вас лякає? Павук. Добре, наразі дівчата лідирують. Яку страву ви вмієте готувати? Ріг, пампушки, добре, ви зрівнялися майже. Миколка, не відставай. Що росте у полі? Полуниця, пшени, добре. Хлопці нас доганяють, дівчат. Що ви візьмете з собою до школи? Правильно, памперси ти для тата збережи. Понял, молодці. І коли прокидаєтеся зранку, що одягаєте найперше? Пам! Ти спав в пальто, напевно, і вирішив якраз зранку одягти піжаму. Молодець. Плаття. Всі молодці. Дівчата виявилися такими креативнішими, особливо памперси. Це просто було щось. Привітайте, будь ласка, оплесками наших учасників. Вони всі великі розумнички. Підходьте до мене. На першому поверсі. На третьому поверсі. А чи це такий хлопчик з поверсі?
оранжевій футболочці. Можна ми тебе запросимо на сцену? Можна? Допоможеш нам у розіграші? Допоможеш? Опа, ні, ви... Підходь до мене, підходь, Юрій! Як тебе звати? Максим. Це Максимчик. Він нам допоможе зараз обрати переможця серед усіх учасників, які давали правильну і неправильну відповідь. До речі, спершу, ніж ми розіграємо, ми мусимо оголосити правильну, вірну відповідь на питання, яка ж столиця Туреччини. Столиця Туреччини – це місто Анкара. Отже, якщо ми дістаємо інше місто, якщо там буде неправильне слово, то просто учасник вибуває. Максим, ти готовий? Я не можу прочитати Анкара, але ми... Якщо трошки неправильно буде прочитано прізвище, вибачайте, но майстрів Юлія. Правильна відповідь Анкара є така. Майстрів Юлія. Давайте ми, якщо немає учасника, майстрів Юлія. Нема. Максимко, витягуй далі. Правильна відповідь, написано Анкара, і в нас Качинська Вікторія. Є? Качинська Вікторія. Написали і забули, правильно. Для чого нам путівка до Карпат? Максимко, давай ми поїдемо з тобою. Написала місто Анкара. Але Юлі нема. Щось Юлі не дуже хочеться, певно, в Карпатах. Максим у нас скоро скаже, платіть мені зарплатню за таку довгу нудну роботу. Місто Анкара написав Горкуляк Ростислав. Так,
кілограми нагороджуємо Давидовича. Підгучні оплески, будь ласка, хлопці дуже старалися. Це дуже, дуже сильні, мужні хлопці. Дякую ще раз всіх зі святом, гарного дня! Слава Україні!